Він на війну, а вона волонтерити. Такі плани у новоствореної сім'ї уродженки Тернопільщини Вікторії Тратюк та аргентинця Алехандро Тартаглія. Пара після початку повномасштабної війни переїхала з Іспанії до України. Вікторія живе в Мадриді з 11 років, відтоді була в Україні декілька разів. А Алехандро на батьківщині коханої вдруге. Коли почалася повномасштабна війна, більше не було сумнівів, що ми їдемо. Ми подивилися один на одного і я сказав, вези мене до Європи. Я залишуся і буду воювати, тому що я хочу жити в Україні. Я хочу тут будувати свою сім'ю. Давайте воювати і боротися за свободу. Вікторія розповідає, познайомилася з майбутнім чоловіком 11 років тому. Одружитися захотіли саме в Україні, каже жінка. Бо я завжди хотіла в Україні, бо я хотіла якби з нашими традиціями, і я хотіла на моїй землі. Я люблю мою Україну такою, якою вона є. Привітати подружжя прийшли їхні родичі, друзі та знайомі. Олена Мудра та Ольга Спільниченко розповідають, з Вікторією вони разом волонтерять. З першого дня тої війни Віка допомагала українцям, які приїхали в Іспанію. Вона розпочала збір продуктів перша, а тепер приїхала сюди і привезла свого чоловіка Алехандра. І те, що Алехандр йде захищати нашу Україну, йде в ряди ЗСУ, це дуже зворушливо, і ми будемо молитися за них, щоб у них все було добре. Від початку повномасштабної війни на Тернопільщині шлюб уклали 1942 пари, розповідає церемоніймейстерка шлюбу за добу Світлана Кріпець. Серед них по місту Тернополі 879 і скористалися послугою шлюб за добу 104 пари. І дуже часто зустрічаються пари, які військові і волонтери. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.